З липня 2023 року триває ремонт дороги на вулиці Героїв України. Його бюджет – 114,5 мільйонів гривень, майже 75 мільйонів яких – з міського бюджету. Ремонтні роботи, що планували закінчити до початку цього року, тривають і досі. 7 лютого на дорозі по вулиці Героїв України, де недавно уклали шар асфальту, утворилися глибокі ями. Світлини проваля розлетілися соціальними мережами. Причину виникнення дефектів дорожнього покриття називає начальник управління розвитку транспорту та зв'язку міської ради Кропивницького Олександр Вергун. Так виникли непередбачувані по проєкту роботи. Коли вже безпосередньо приступили до робіт, понаходили несанкціоновані врізки в цей каналізаційний колектор від установ підприємств і організацій, які розташовані поблизу цієї вулиці Героїв України. І ще інші повспливали там не зовсім законні з боку громадян наших і підприємств дії, які призвели до, коли почали проводити роботи, і десь підтікання пішло, десь почало не туди йти ці каналізаційні стоки, і, звісно, воно потягнуло, і відбулися зсуви ґрунту, і просіла в певних частинах проїжджа, ділянках проїжджа частина. Там ще навіть не половина робіт по цьому об'єкту на сьогоднішній день виконана. Основний шар асфальтобетону там не був укладений, тому що проводяться роботи по санації каналізаційного колектора. За словами Олександра Вургуна, ремонт колектора, який і спричинив пошкодження дорожнього покриття, мав відбутися до укладання асфальту. Втім, терміни поставки комплектуючих змінилися через затримку на кордоні. Посадовець стверджує, що додаткових витрат з бюджету міста не буде. Вже була попередня розмова і зустріч. Це все в рамках діючого договору. В межах тої суми 120 мільйонів, яка коштує ця вулиця, в межах гарантії це все буде відновлено, підсипано, ущільнено, буде полікована, так сказати, вирівнюючий шар того асфальтобетону, який там знищився. І це все буде зроблено безкоштовно в рамках договору, в рамках гарантії –